Міни на дорозі під час ремонту мосту на трасі Київ-Шоп знайшли мінометну міну. Місце виявлення боєприпасу, що у селі Ситно Радивилівського району, одразу взяли під охорону міліціянти. Радіус дії боєприпасу 700 метрів, і вона могла вибухнути будь-якої миті. Тому 82-міліметрову міну МНСники негайно вивезли у спеціально відведене місце неподалік Радивилова і знешкодили.